Доброго вечора, вельмишановні пані та панове. Доброго вечора, дорога кінематографічна спільнота. Доброго вечора, чарівна Одеса. Доброго вечора, високоважні гості. Доброго вечора, Міжнародний Одеський кінофестиваль. Я також не буду зловживати часом і буду тримати той ритм цікавості, власне, щоб дізнатися якомога швидше наших переможців. Але хотів би декілька слів сказати і виокремити деякий момент. Безперечно, кінофестиваль – це передусім кіно. Безперечно, кінофестиваль в Одесі – це одеська атмосфера. Але разом з тим, цей чудовий фестиваль, ще й його представляють знакові люди. Я, судячи так з цьогорічного кінофестивалю, хотів би відзначити, що на цьому кінофестивалі супер просто знакові жінки. І як кажуть, як третій тост, я вийшов третій після своїх колег, хотів би, щоб ми привітали наших просто, не просто знакових жінок, жінок, яких знає весь світ, Ізабель Юпер. Агнешка Холланд. Лариса Кадочникова. Я безумовно всіх не перелічу. Я радий за в нашому журі представлену чудову колегу Риму Зюбіну. Я радий на цій сцені бачити Яніну Соколову, з якою мав честь також вести подібні церемонії. Але разом з тим, дозвольте привітати ще одну фантастичну жінку, неймовірно блискучу актрису, легендарну актрису, де різні покоління просто дивувалися її таланту, посміхалися, плакали, іронізували. Актриса, за якою, за великим рахунком, ми скучили. Актриса, яка стала перлиною цьогорічного кінофестивалю одеського і була представлена в одному з фільмів нашого неймовірно прекрасного кінорежисера Сергія Лозниці. Це дуже символічно, що щойно почали і показали фотографію Богдана Ступки. Я сьогодні вранці разом з колегами рідного театру Франка був на могилі Богдана. І, власне, зараз, вітаючи цю актрису, хотів би подарувати їй роботу Сергія Якутовича, який цього року, на превеликий жаль, пішов в життя, роботу графічну, де Богдан Ступка і Лія Ахіджакова були у виставі, яку я бачив, «Старосвітські поміщики». Ми за вами сильно скучаємо, дорога Лієчка. Ми хочемо, я знаю, що ви не дуже хотіли виходити на сцену, але ми вас хочемо бачити, ми вас хочемо підтримати. Это ви. Легендарна актриса Лія Ахіджакова, справжня окраса Одеського кінофестивалю. Плохо, що я не ожидала, що пойде річ, що сьогодні 5 лет. Как ушел Богдан. Вот такое счастье было в жизни. Мы
Я была Пульхерия Ивановна, а Богдан был, мой любимый Бодя, был Афанасий Иванович. И мы во Львове играли, и в Киеве играли, в Ивана Франка. Мы здесь, в Одессе, играли, и мы очень много в России играли с ним. И такая литература и такие роли, они делают людей очень близкими. Вообще партнер – вещь невероятная. А актеры знают, что это такое. Это больше, чем родной человек. Это человек, который на сцене часть тебя, и ты часть его. Это вообще великая вещь, партнер. Вот Богдан был такой, еще дико веселый человек. Когда он появлялся, спектакль был довольно серьезный, его ставил Валерий Фокин, и оформлял сын Давида Боровского, Саша Боровский, который сейчас очень крупный такой сценограф. Это был довольно серьезный спектакль с очень хорошими актерами. Когда он появлялся на театральной площадке, это был такой праздник. Это был такой праздник, все в него были влюблены. Он говорил какие-то невероятные поговорки, он читал стихи. Это был подарок, подарок всем. Сейчас скажу одну неприличную вещь, но можно тут люди из кино. Мне так запомнилось. Мы очень волновались, премьера была в Питере, это в Александринке, а мы лежим на двух подстилках с ним. И вот сейчас упадет свет, и мы начнем играть, и дико волнуемся. И он мне говорит, тихо-тихо шепчет, Лилёк, что за проклятая профессия? Вот стоял бы сейчас раком, дергал бы свеклу. Как хорошо! А тут двое трясемся от ужаса и не знаем, что будет. Полюбит нас зритель или уйдет? Никогда, никогда не думала, что я буду в Одессе без него. Ужасно. Но светлая ему память. Дякуємо. Одесса и Украина с вами. Лія Межидовна, от сотен тысяч украинцев за то, что вы нас любите, за то, что мы любим вас. Искренне вам признание и уважение. Лія Хиджакова. Ну и, звичайно, я говорив про знакових жінок і не сказав про нашого генерального директора міжнародного фестивалю одеського Вікторію. Я дякую вам і всій команді, яка все зробила для того, щоб ми раділи на високому міжнародному рівні і були в спільній європейській великій кінематографічній родині. Дякую. Дякую тобі, Євгене.